Прищатає покровоньку, покрий мені головоньку. Чаку таку онучу, найше дівку не мучу. А чую, чую, доню, не журися, і в наше віконце засвітить сонце. Ти носперися, попрач хаті, а я піду, знаєш, до Навтули за горівкою. А то на що вам горівка? Хіба не є свято чи що? Ще ліпше, як свято. Знаєш, я тобі щось хочу сказати. Отже, вже згори кажу, що як прийде, може, шторс на шторс, то ти не фиркай, не роби з нікого дурня, бо ти вже не 16-ка, повинна свій розум мати. Що ж це має бути? Та то маєш, знаєш, таке бути, що нині до нас прийдуть люди. Не до мене, знаєш, а до тебе. Щоби не завсідалася і мене старого не висміяла перед людьми, роби, знаєш, по-божому, як всі люди роблять, бо для дівки те застоювання то так шкодить, як для кобили. То слухай, що було добре. Від кого ж ці люди? Ну, як прийду, то вже побач, я йду тепер до Навтули. Ну, яка ж то доленька присувається до мене? Чи говорила я коли з ним жартувала? Та й чи зможе моє серце покохати того, коли ніколи думки про нього не було? Ну, побачимо, що то за жіленько. Позабіла дівчинка жія, вигілю вороненьку, та й закрила дівчинка жія, зімненько, зімненько. Дякувати в хаті, а я сказати між вами, пан староста, то прошу від себе, щоб обидві сторони були послушні і вважали на мою команду. А ти й дав цукерки? Ну, я положив на вікні. Та хто ж кладе на вікно? Треба дівчині дати її в руки і поцілувати її. Та що ви, дядьки, та що ви, я піду додому, бо там коням треба сіна заложити. Та ти тепер про сіно не думай, а думай про дівчину. А ти, Ганю, знаєш, не дивуйся, бо то господарський син, то йому завше щіно в голові. Та я вже бачу дядьку. О, він буде господар на ціле село. Слухай, йол, тебе так на вулиці, то я б тобі так і в морду палю. Та ж ти не знаєш, дівчини побалакти, де ти виріш? Я ж кажу, Ганю, я ж кажу. Ви собі обидвоє порозумітеся, а ми собі сватом забавимося. Ну, дай Боже здоров'я, дай Боже. Дай нам, Боже, щоб ми жили, що зачали, то зробили, щоб і вийшло нам і лад, дуже славте будем рад, щоб і вийшло нам і лад, дуже славте будем рад. Я хотів би не дуже знати, який посаг буде мати, бо кавалір городив, господарський собі син, бо кавалір городив, господарський собі син. Ну, а що ж ваша дочка має? Та те має, що всі мають.
Ну, та про віно, то ще нема що говорити. Перше, нехай, мов, віз нюхається, а ми вже тоді розкриємо поле і покажемо, що ми маємо. Ну, молодята, як там у вас? Я, дядьку, вже хочу спати, завтра треба гні возити. От кавалера привелися, що тобі в очі? Ти світа пропадеш! Come on.